Дорога мобілізація у Кривому Розі затримала групу людей, які допомагали призовникам відхилятися від служби у Збройних силах України. Вартість такої послуги становила 1000 доларів. Організатором виступив колишній військом, який скооперувався з криворізькими військовими комісарами. Тільки за вересень такими незаконними послугами скористались 5 чоловік. На даний момент затримано 3 учасників змови. В ходе проведения 21 обыска у фигурантов дела по месту их работы и по месту жительства было изъято 10 тысяч долларов США, 40 тысяч гривен, 60 тысяч российских рублей.